Вітаю, ви дивитесь новини. У студії ведуча Діана Ярошенко. За добу у Тернополі народилося 8 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 3 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Анастасія Бурбела. У перинатальному центрі матері і дитини – одна дівчинка та один хлопчик, повідомила акушер Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Шумська об'єднана територіальна громада – перша в області, де жителям роздали індивідуальні контейнери для сміття та встановили майданчики для сортування сміття. За кошти з міського бюджету придбали сміттєвоз. З фонду програми «Добре» закупили 1350 індивідуальних контейнерів для сміття та 16 майданчиків для сортування сміття, розповів представник програми «Добре» Олег Процик. У цій громаді побувала наша знімальна група. Це Людмила Штогун. Понад 10 років живе у Шумську. Отримує контейнер для сміття. Підписуйтеся за цей контейнер. Будь ласка, приймайте, це ваш, будете користуватися. Ми будемо приїжджати і забирати мусор. Грузили свою власну машину, заправляли бензину, вивозили, звісно, за Шумськ, тому що сміттєзвалище не в самому Шумську. Там треба було платити кошти певні за те, що свої побутові відходи вивозиш. І, звичайно, це тратилися кошти і час, і це. Тепер це значно полегшує наше життя. 7,99 – це за місяць, я так розумію. Це досить символічна плата за такі послуги. Жителям Шумська роздали 120 індивідуальних контейнерів. Також у місті встановили 8 майданчиків для сортування сміття. Одним із них користується Олена Гром'як. Це в нас контейнер для паперу. Ми сюди викидаємо сортований папір. Попередній був для скла, і тут у нас є пластик. За ці контейнери ми не платимо жодних коштів, оскільки вони тут поставлені для сортування відходів. Ми задоволені, оскільки раніше ми були так прив'язані до машини, яка приїжджала забирати, а зараз в будь-який момент ми можемо вийти, винести відходи. Першим селом на Шумщині, жителі якого у межах цього проєкту уклали угоди та отримали смітники, є Рохманів. Там індивідуальними контейнерами уже користується 86 людей. Ми знаходимося у селі Рохманів Шумського району, на подвір'ї Ірини Волос, яка уже тиждень користується ось цим контейнером для сміття. Чи добре, що виділили кошти саме на це? Чи є, можливо, інші нагальніші питання? Ну, нагальних питань завжди вистачає, а добре, що почали з цього хоча б. Буде менше сміття в селі. Хороша справа зробили люди. Було дуже тяжко вивозити це сміття кругом, і сміття кругом було кругом нашого села. Ми от сортуємо, тут у нас пластик, зараз тут у нас стекло. Непотрібний пластик, папір та скло Ірина Волос виносить у контейнери для сортування сміття, які неподалік її будинку. У нас є два майданчики для роздільного сміття. Один знаходиться біля приміщення школи, а другий майданчик ми поставили при в'їзді села, де сходяться вулиці Садова і Центральна. Сміття, яке жителі Шумської громади сортують, комунальники возять пресувати у Шумськ. Це працівник комунального підприємства «Шумськкомунсервіс» Володимир Садовий пресує пластик. На тиждень машина, ну, буває більше. Я коли? Получається, з двох мішків один тюк у нас з того пластику. Процедура проста. Перебрали, закинули, спресував, вон тюк і поставили на місце. Нам це преса дали в Дубно. От ми їм безплатно віддаємо пластик, ну, прес дали для того, щоб зменшити навантаження на сміттєзвалище. Володимир Німець каже, у межах цього проєкту за кошти з міського бюджету 1,5 мільйона гривень для громади придбали новий сміттєвоз. Раз в тиждень чи я будемо збирати, об'їхали сітки, зібрали пластик, другий раз стекло, третій раз бумагу. Будемо привозити сюди і будемо сортувати. Представник програми «Добре» Олег Процик каже, на індивідуальні контейнери та майданчики для сміття для жителів Шумської громади із фонду програми виділили 2 мільйони гривень. Уже витратили 1,5 мільйони. До кінця вересня планується дозакупити ще 10 контейнерних майданчиків і приблизно десь до 700 індивідуальних. Ми будемо бачити, наскільки ми дійсно можемо збирати цього сміття, яке підлягає повторній переробці. І відповідно до цих об'ємів буде заключатися відповідні договори з фірмами на їх приймання. Вже після того, як ми оголосили, що у нас проект діє, до мене дуже багато є дзвінків, звернень інших різних фірм, і ми, звичайно, будемо вибирати привабливі цінові пропозиції, щоб десь дійсно ним заробляти. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.
Індивідуальні смітники роздали жителям Шумська та Рохманова. Олег Процик каже, один такий контейнер вартує близько 600 гривень. Майданчик з трьома контейнерами для сортування сміття – близько 30 тисяч гривень. За словами Олега Процика, програма «Добре» діє в Тернопільській області з 2016 року. У Шумській громаді – 2 роки. Вона фінансово допомагає об'єднаним територіальним громадам. До 2021 року цю програму планують завершити. Кошти на неї виділяє Агентство США з міжнародного розвитку. Олег Процик каже, поліпшувати якість послуги поводження з твердими побутовими відходами спільно з «Добре» розпочинають Теребовлянська та Підволочиська громади. У Теребовлю кошти на програми привезли 1000 індивідуальних контейнерів. Їх ще не роздавали. Для Підволочиської громади з фонду програми вже придбали сміттєвоз за майже 2 мільйони гривень. Вісім волонтерів з Нідерландів приїхали на Тернопільщину. Проводять 10-денний літній табір для 35 дітей з інтернатних закладів. Наразі таборовики відпочивають у санаторії в Кременці, повідомив співорганізатор табору Андрій Назаренко. Волонтерка Лота Фінекам розповіла, чому вирішила взяти участь у проєкті. Ми волонтерська група, ми граємося з дітьми з ваших інтернатних закладів. Ми привезли багато речей, щоб розважати їх. І ми справді дуже щасливі, що можемо допомагати їм гарно проводити час разом тут. Тому ми тут так, я насолоджуюся цим, справді. Серед розваг у таборі – катання з гірки на мильній воді, бадмінтон і футбол. Дванадцятирічний Андрій Швець – учасник табору з Кременця. До нас приїхали волонтери, нам дуже цікаво. Вони проводять з нами дуже веселі ігри і нам дуже весело. Співорганізатор табору Андрій Назаренко розповів про співпрацю з волонтерами. Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» вже 10-й рік поспіль проводить благодійний табір з голландськими волонтерами з міста Ахтервел і Лузден. Кошти вони збирають у себе в країні, в Нідерланді, під час різних благодійних ярмарок. І за ці кошти приїжджають і проводять табір для цих дітей. Також привозять з собою повністю всі спортивний інвентар, інструменти для проведення майстер-класів, ігр. І також вчать дітей іноземної мови. Діана Ярошенко, новини. Фонд «Майбутнє сиріт» почав діяти 26 квітня 2006 року. Він займається соціальною адаптацією випускників інтернатних закладів. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. З вами була ведуча Діана Ярошенко. На все добре.